Вже вчетверте у міськрайонному суді збираються на підготовче засідання по справі неповнолітнього Василя Гнатюка. Його, нагадаємо, обвинувачують в умисному вбивстві із зґвалтуванням або насильницьким задоволенням статевої пристрасті неприродним способом. Минулого разу суд задовольнив клопотання про відвід запасного присяжного. Втім, замінити його не вдалося. Не передбачена чітка процедура заміни запасних присяжних, які визначені як склад суду, а лише визначена процедура усунення основного присяжного та заміна його запасним присяжним. 29 березня 2019 року керівник апарату Тернопільського міського суду Тернопільської області звернувся до Ради суддів України за роз'ясненням. Чи можливо провести заміну запасного присяжного, який обраний до складу суду автоматизованою системою документообігу суду на підставі протокольної ухвали суду? Запасний присяжний обов'язково має бути присутнім. Вважаю, що слід відкласти до вирішення питання щодо його призначення. Адвокати обвинуваченого Гнатюка обурилися, вважають, замінити присяжного можна було і без роз'яснень від Ради суддів України. Неможливості, як повідомив керівник апарату, залучення запасного присяжного. На сьогоднішній день є два професійних судді і є присяжні, які приймають участь у розгляді вказаного провадження. Тому я вважаю, що жодних перешкод немає, і керівник апарату мав би можливість виконати рішення суду, яке було ухвалено безпосередньо на минулому судовому засіданні. Яка процедура це можливо була судом саме зробити авторспорт, тому що я маю особисту практику, де я приймав участь як захисник обвинуваченого, де також був присяжний, і по причині однієї був відведений один із запасних присяжних. Було скеровано справу і я то розповів, було визначено нового запасного присяжного. Цього нема проблеми абсолютно ніякої. Чому така практика зараз, я не знаю. Суд присяжних таки ухвалив відкласти проведення підготовчого судового засідання до 16-ї години 24 квітня.